Вітаю вас, пані та панове, на каналі Шепіт Віків. Сьогодні ми вирушимо у мандрівку до найпотаємніших куточків української історії, у вільні степи до непокірних козаків. Ми розберемося, хто насправді керував Січчю, як отримували звання і чому звичайний писар чи осавул іноді лякали ворогів більше, ніж ціле військо. А головне, торкнемося завіси таємниці над козаками-характерниками, чиї міфи й досі бенержать уяву. Якщо ви хочете і надалі чути правдиві та захопливі історії нашого минулого, обов'язково підписуйтеся на канал, тисніть дзвіночок та ставте вподобайку. Ваша підтримка допомагає цьому голосу лунати голосніше. А тепер влаштовуйтеся зручніше. Ми починаємо. Багато хто думає, що козаки були просто гуртом вільних вояків, без жодних правил. Але Запорозька Січ – це була справжня військово-демократична республіка зі своєю залізною дисципліною та чіткою структурою. Все починалося з рядового козака. Щоб стати ним, треба було пройти вишкіл, прийняти православну віру і, що важливо, довести свою боєздатність. Головною вимогою для прийняття в товариства було сповідання православної віри. Легенди розповідають, що новоприбулих часто запитували «Віруєш?» і відповідь мала бути ствердною. Крім того, кандидати мусили володіти українською мовою та пройти своєрідний іспит на міцність, вміти стріляти, володіти зброєю, переплисти річку. Новоприбулий не одразу ставав повноправним козаком із голосом на раді. Спочатку він був молодиком, джурою або новачком. Досвідчені козаки кілька років випробовували його у походах, перевіряючи на вірність і хоробрість. Лише після цього він отримував право зватися справжнім козаком. Шлях від новачка, молодика, до повноправного козака супроводжувався жорсткими, а подекуди містичними випробуваннями, які мало нагадували сучасні армійські дідівщини, а радше стародавні ініціації воїнів-звірів. Щоб перевірити холоднокровність новачка, старші козаки влаштовували психологічні тести. Наприклад, новачка могли послати на небезпечне завдання у темний ліс або змусити їсти надзвичайно гостру страву, або пити солону воду, без жодної емоції на обличчі. Часто після проходження всіх випробувань козак отримував нове прізвисько, яке згодом ставало прізвищем, що відображало його характер або бойову риску. Не пий пиво, задніпрянець, гризло, кривоніс. Вважалося, що старе життя новачка завершувалося і народжувався новий воїн. Коли новобранець ставав повноправним товаришем, відкривався шлях до військової ієрархії. Почнемо з найнижчих, але життєво важливих посад на Січі, так звана військова старшина та службові чини, джури та молодики, найнижчий неформальний щабель. Юнаки, які вчилися козацького ремесла у досвідчених воїнів. Новому козакові доводилося спершу довести свою спритність і витривалість. Наприклад, пройти випробування на чайці через Дніпровські пороги, перш ніж його приймали до лав повноправних товаришів. Товариш – рядовий козак. Основа козацького війська. Усі вони мали рівні права на військових радах, доки не отримували вищих довірених посад. Десятники та сотники. У похідному ладі козаки ділилися на десятки і сотні. Командирами тут обирали найавторитетніших і найдосвідченіших вояків. Кішівник – обозний. Відповідав за збереження припасів, гармат і повозів під час походу. Коли козак здобував авторитет у боях і походах, він міг претендувати на військові чини другої ланки, так звану військову старшину. Ці люди керували окремими галузями життя Січі. Хорунжий. Він зберігав і носив головну святиню війська – хоругву, прапор. Це була надзвичайно відповідальна і почесна місія, адже втрата прапора в бою вважалася ганьбою для всього коша. У міфах часто казали, що хорунжий мав захищати прапор ціною власного життя, навіть якщо всі інші відступали. Це була надзвичайно почесна і водночас небезпечна посада. Втратити хоругву в бою означало покрити все військо ганьбою, тому хорунжого захищали найкращі бійці, а вороги намагалися захопити прапор ціною життя. Осавул – помічник. Виконував роль головного поліцейського, судді та заступника кошового отамана з дисципліни і порядку. Вони стежили за дотриманням суворих законів Січі. Наприклад, за пияцтво під час походу або крадіжку карали смертю, і саме осавули приводили вирок у виконання. Без згоди чи наказу осавулів не робився жоден маневр. Якщо кошовий отаман був загальним політичним лідером,
то осавули були справжніми командирами-практиками на полі бою. Писар – це голова військової канцелярії. У часи, коли мало хто з воїнів умів добре писати, писар був мозком Січі. Він вів усю дипломатичну переписку з королями, султанами та царями, оформлював документи, зберігав печатку. Існував міф, що писарі володіли хитрим письмом, яке вороги вважали справжнім чаклунством. Через те, що писар знав усі державні таємниці та володів майном слова, простолюд часто дивився на нього з містичним трепетом, вважаючи трохи чаклуном, який за допомогою пера може перевернути світ. Сотник – командир сотні, територіальний керівник. У часи, коли козацтво розширювало свої території і створювало не лише Січ, а й полково-сотенний устрій, особливо в період Гетьманщини та під час походів, сотник був повноправним господарем у своєму регіоні – сотня. Він керував військовим підрозділом чисельністю від кількох сотень до 1000 козаків, а також виконував адміністративні, судові та поліційні функції на своїй території. Сотник підпорядковувався полковнику, але на своїй території мав колосальну владу. Часто сотники ставали заможними землевласниками та формували основу майбутньої української еліти. Стати сотником міг лише досвідчений воїн, який пройшов не один похід і здобув авторитет серед братерства. На самому верху козацької піраміди стояли лідери, чия влада була і великою, і водночас обмеженою козацькою демократією. Кошовий отаман – головнокомандувач усього запорозького війська в мирний та воєнний час. Його обирала загальна військова рада. Це була справжня демократія по-козацьки. Козаки збиралися на Січі, і якщо кандидатура кошового комусь не подобалася, його могли з легкістю закидати багнюкою чи шапками, а то й прогнати. Але якщо вже обрали, його влада на час походу ставала диктаторською. За непокору кошовому в похідному ладі могли стратити на місці. Кошовий міг бути обраний на один термін, часто на рік. І якщо він втрачав довіру козаків або програвав битву, його могли не просто зняти з посади, а й суворо покарати. Найвідомішим кошовим в історії був легендарний Іван Сірко, якого обирали понад 15 разів. Суддя виносив вироки на основі неписаного козацького звичаєвого права. Суди на Січі були швидкими і суворими, ніякого бюрократичного волокітництва. Військовий суддя також виконував обов'язки заступника кошового отамана і часто вів дипломатичні переговори з іноземними послами, якщо кошовий перебував у поході. Командири підрозділів, флоту та спеціальних служб. Це командири середньої ланки та фахівці вузького профілю, без яких не обходилося жодне військове чи господарське завдання. Курінний отаман Запорозька Січ поділялася на курені, щось на кшталт військових рот, які спочатку формувалися за землячним принципом – Уманський, Полтавський, Канівський тощо. Курінний отаман керував життям свого куреня, відповідав за те, щоб козаки були нагодовані, одягнені, дисципліновані та готові до бою. Курінний був для своїх підлеглих справжнім батьком. У курені спільно вирішували всі побутові питання, а під час виборів на загальній раді курінні отамани мали величезний вплив на голосування. Шхипер та отаман над гребцями. Оскільки козаки славилися своїми морськими походами на чайках проти Османської імперії, ці чини відповідали за флот. Шхипер керував навігацією, знав усі вири та мілини на Дніпрі та Чорному морі, а отаман над гребцями відповідав за злагодженість команди веслярів. Швидкість козацьких чайок часом перевищувала швидкість турецьких галер, що дозволяло козакам раптово нападати на прибережні міста і так само стрімко зникати. Пушкар та порохівник – господарі артилерії. Пушкар відповідав за бойове застосування гармат, фальконетів і гаківниць, як на суходолі, так і на чайках. А порохівник відбав пороховими погребами, безпекою зберігання селітри та вибухівки. Вороги часто лякалися козацької артилерії і вважали порохівників ледь не алхіміками через їхню здатність створювати потужну вибухову суміш. Товмач та пластунський отаман – дипломатія та розвідка. Товмач – це військовий перекладач, який знав мови сусідніх держав – татарську, турецьку, польську і вів дипломатичні контакти. Пластунський отаман керував загонами пластунів, елітних розвідників, які годинами повзали степом чи очеретами, вистежуючи ворога. Саме діяльність пластунів та товмачів породила численні легенди про містичних характерників, бо їхня здатність непомітно зникати і з'являтися здавалася сусідам магією. Існує міф, що на Січі все вирішувалося виключно п'яними криками на радах. Насправді процедура мала чіткі правила. Вибори.
Рада. Традиційно вибори старшини, кошового, судді, писаря, осавулів відбувалися щороку, найчастіше 1 січня, на Покрову, 14 жовтня, або у перший день Великодня. Шапки вгору. Голосування відбувалося без бюлетенів. Козаки кричали і кидали шапки вгору за того чи іншого кандидата. Чия фракція кричала голосніше і кинула більше шапок, той і переміг. Покарання за зловживання. Якщо козаки бачили, що обраний отаман чи старшина краде скарбницю або діє проти інтересів товариства, рада могла зібратися знову, зняти його з посади, а іноді і жорстоко покарати. Ми казали, що демократія на Січі була суворою. Якщо хтось із вищих чинів, навіть сам кошовий отаман, зраджував побратимів або крав із військової скарбниці, покарання було швидким і жорстоким. Стовп ганьби. За дрібні провини чи порушення дисципліни козака могли прикувати залізним ланцюгом до стовпа на Січі, так званого ганебного стовпа. Будь-хто міг підійти і вдарити його києм чи батогом. Смертна кара за корупцію. Якщо писар чи осавул привласнювали чужі гроші чи підробляли документи, їх могли стратити на місці. Популярним покаранням було втопити в ополонці або забити киями до смерті біля стовпа. Козаки вірили, якщо впустити в старшину гнилизму, загине все військо. Звідки бралися назви чинів? Кіш і кошовий. Слово «кіш» спочатку означало мобільний табір із возів, табір-фортецю. Звідси й кошовий – той, хто керує цим рухомим табором-містом. Бунчужний – особливий старшинський чин. Бунчужний носив бунчуг – держак із кінським хвостом і золотими китицями. Це був символ гетьманської влади. Вороги жахалися цього знака, бо вірили, що він накликає буревій на їхні голови. Панцерний та хоругний товариш. Це вищі прошарки козацької еліти, пізніше у Гетьманщині. Вони зобов'язані були з'являтися на військову службу у важких обладунках, панцирях, або на дорогому коневі за власний кошт, формуючи елітну важку кавалерію. Писар – від писати до володаря таємних слів. Походить від давньослов'янського «писати», що спочатку означало не просто не носити букви, а висікати руни, знаки або малювати сакральні символи. У давні часи грамотна людина сприймалася як напівчаклун, адже вона вміла зв'язувати думки у папір і передавати їх на тисячі кілометрів. Писар на Січі був не просто клерком чи секретарем. Від його почерку, формулювань у дипломатичних листах до європейських монархів чи кримського хана залежало, чи почнеться війна. Часто писарів боялися більше, ніж осавулів, бо вірили, що їхнє перо має магічну силу впливати на долю. Осавул – вартовий закону та караюча десниця. Це слово має тюркське походження – асаул або ясаул, що означало помічник командира, виконавець наказу. Осавули були головними силовиками на Січі. Вони виконували одночасно функції військової поліції, слідчих і прокурорів. Якщо виникав конфлікт чи звинувачення у порушенні козацького закону, саме осавул затримував підозрюваного. У походах вони йшли по боках війська – право-осавул і ліво-осавул, наводячи лад у лавах і передаючи накази кошового отамана курінним. Хорунжий – охоронець сакрального полотна. Походить від слова хоругва – церковний або військовий прапор, стяг. Хорунжий – це не просто той, хто носить ганчірку на палиці. У козаків прапор вважався головним живим талісманом усього підрозділу. Якщо хоругва падала на землю або потрапляла до ворога, це вважалося національною трагедією та ганьбою, яка змивалася лише кров'ю. Тому хорунжими обирали найхоробріших і найвитриваліших воїнів, які готові були порубати ворогів навколо себе, але не випустити держак із рук. Курінний отаман – господар степової хати. Походить від слова «курінь». Спочатку це житло у вигляді напівземлянки чи великого барака, а згодом військово-адміністративна одиниця Січі, яка об'єднувала козаків з одного регіону. Запорозька Січ ділилася на курені, їх було зазвичай кілька десятків. Курінний отаман був одночасно і батьком, і командиром для своїх козаків. Він віддав господарством куреня, розподіляв здобич, стежив за харчуванням і дисципліною. Козаки кожного куреня обирали його самостійно, і він захищав їхні інтереси на загальній військовій раді. У козаків були не просто регалії влади, клейноди, а священні артефакти, яким приписували магічну силу. Булава як артефакт. Гетьманська чи кошова булава була не просто символом статусу. У міфах вірили, що справжня булава відчуває руку істинно справедливого лідера. Якщо до влади доривався зрадник або боягуз, булава нібито ващала в руках,
накликаючи на нього хвороби чи невдачі в походах. Литаври та бубни. Військові литаври, великі барабани, мали свій власний дух. Коли їх били перед битвою, звук литавр мав не лише організовувати стрій, а й за повір'ями залякувати ворогів, насилаючи на них панічний жах. Дехто вірив, що від цього гуркоту у ворогів навіть земля тікає з-під ніг. Як у такому вільному суспільстві, де кожен міг висловити свою думку на раді, існувала настільки залізна, майже спартанська дисципліна. Запорозька Січ жила у постійній воєнній небезпеці, набіги татар, сутички на кордонах. Будь-яка недисциплінованість однієї людини під час походу могла коштувати життя всьому куреню. Саме тому козаки свідомо йшли на обмеження своєї свободи тільки під час похідного стану. Коли військо виходило в похід за межі Січі, влада кошового отамана ставала абсолютною, диктаторською. За крадіжку коня чи зраду товариша в поході карали миттєво і жорстоко. Але щойно військо поверталося на Січ, знову починалася демократія, де звичайний козак міг критикувати старшину. Коли ми дивимося на цю залізну ієрархію, від рядового козака до кошового отамана, стає зрозуміло, що Запорозька Січ була не просто скупченням вільних людей, а досконало організованою військовою машиною. Але чому ж вороги і навіть наступні покоління складали про козаків такі неймовірні легенди? Тут ми підходимо до найзагадковішого явища нашої історії – козаків-характерників. Народна пам'ять наділяла їх надздібностями, які сьогодні здаються сюжетами для фентезі. Вважалося, що характерники могли зупиняти кулі голіруч, заговорювати зброю або робити так, щоб ворожі гармати давали осічку. Переказували, що вони могли розчинятися в степовому тумані, оминати будь-які пости або навіть обертатися на вовків-вовкулаків під час нічної розвідки. Існували легенди про те, що вони володіли таємними знаннями про підземні ходи під Січчю та могли переноситися на великі відстані. Звідки бралися ці міфи? Характерники були елітою військової розвідки, контррозвідки та психологічної боротьби Січі. Вони володіли унікальними східними техніками бойового мистецтва, знамами траволікування, вміли за лічені хвилини зупиняти кровотечі, а також майстерно використовували елементи самогіпнозу і бойового трансу. Ворог панічно боявся їх, бо не міг логічно пояснити ані блискавичну реакцію козаків, ані їхню незламну стійкість. Козацька ієрархія була не просто набором військових посад, це була унікальна школа самоврядування, де кожен знав своє місце, але водночас кожен мав право голосу. Від новака, який вперше сідав за весло у чайці, до сивого кошового отамана з булавою. Усі вони складали єдиний організм, здатний тримати удар перед найпотужнішими імперіями того часу. Ця система довела, справжня сила армії полягає не у сліпому підкоренні наказам, а в побратимі, честі та усвідомленні того, що ти захищаєш свою землю. Дякуємо, що пройшли цей шлях і розібрали козацькі звання разом із каналом Шепіт Віків. Якщо вам сподобалася ця подорож у минуле, обов'язково підписуйтеся на канал, ставте вподобайку та пишіть у коментарях, який козацький чин вразив вас найбільше. Бережіть себе, вивчайте історію і пам'ятайте, віки говорять до нас, якщо ми вміємо слухати. До нових зустрічей!